Вітаю на телеканалі Сфера ТВ. Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Народні депутати провалили голосування по бурштину. Нагадаємо, законопроект про видобування та реалізацію сонячного каменю вже тривалий час не доходив до засідання сесії. Проте на Рівненщині про нього згадували доволі часто. Прийняття закону дасть можливість легалізувати незаконний видобуток бурштину та оподаткувати наразі тіньові доходи. За прийняття цього законопроекту проголосували 158 нардепів. Проти – 5, не голосували – аж 122. Серед рівненських депутатів всі підтримали проєкт закону. 142 депутатів від БПП «За» проголосували лише 62. «Народний фронт» – 52 із 81. Від «Самопомочі» немає жодного голосу. «Батьківщина» віддала 16 з 20 голосів. Книга про біль війни та радість миру. Рівненська спілка письменників розпочинає створення унікального видання, котре напишуть діти з родин учасників АТО та героїв Майдану. Альманах матиме назву «Ангел на ротації». Надсилати свої доробки юні творці можуть до 5 березня. Більше про умови участі та саме видання дивіться далі. Юними вустами про війну, про біль та втрати найближчих людей, цінність життя та мир на землі писатимуть діти з родин учасників АТО та героїв Майдану. Це будуть поезія, проза, вірші, оповідання, казки, легенди дітей, які якнайкраще, якнайтонше і, на жаль, звичайно, відчувають потребу у мирі, у спокою, потребу в повноцінній сім'ї, потребу у здорових батьках. І тому я гадаю, що оцей такий унікальний літературний шедевр, він стане абсолютною підтримкою батьків цих дітей, тому що кожна сім'я, вона має якісь цінності, а цінність такої сім'ї – це життя. Книга матиме назву «Ангел на ротації». Її художнім оформленням стануть дитячі малюнки, які наші захисники привезли із передової додому, зазначають письменники нашого краю. Власне, ідея створити таке видання належить саме їм. Підґрунтя для втілення самої форми ідеї виникла спонтанно, хоча була вже передумова, була книга «Революція гідності. Війна», яка була єдина в Україні на тему, книга «Пам'ять» на тему саме подій, які проходили на Майдані, проходять нині, зараз в зоні АТО. І саме от книга «Ангел на ротації» – це голос волаючого пустелі, саме от цей дитячий. Надсилати свої роботи діти мають змогу до 5 березня. В свою чергу ініціатори ідеї закликають рівнян допомогти їм матеріально. Ми, звичайно, звертаємося до небайдужих людей, які можуть допомогти спонсорськи, підтримати цю ідею спонсорськи. Так, в нас вже є меценати, які зголосилися підтримати таку от, я б навіть сказала, не просто культурно-мистецьку і літературну акцію, а суспільну акцію, патріотичну акцію. І ми запрошуємо всіх долучатися до високого, доброго, вічного. У планах письменників видати книгу «Ангел на ротації» в кінці літа. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. У Рівному знову підтримали учасників АТО. Долучившись до флешмобу поліцейські охорони, також підтримали бійців, що повернулись із зони бойових дій та мають посттравматичний синдром. Однак реальна допомога демобілізованим воїнам АТО у поліції охорони України триває вже майже рік. Адже за цей час тут працевлаштовано більше 200 ветеранів. До флешмобу 22 Push Up Challenge долучились і працівники управління поліції охорони в Рівненській області. Зараз там працюють 18 учасників АТО. Нова програма, нові підручники, але чи встигнуть надрукувати книги для учнів 9-х класів?
Станом на лютий в освітніх закладах області такою літературою забезпечено близько 95% школярів, повідомив начальник облуправління освіти Григорій Таргунський. Нагадаємо, в уряді ухвалили рішення, що підручники для цих класів наполовину має профінансувати держава, іншу частину грошей мали надати місцеві бюджети. Утім, поки ці кошти на місцях знайшли, ціни у видавців зросли. Тому нині підручниками для 9 класів за оновленою програмою забезпечить держава. Адже експерименти з книжками 4-7 класів за місцеві кошти так і не вдалося реалізувати, повідомили в обласному управлінні освіти. Наприкінці минулого року у Рівному було зареєстровано 800 бродячих собак. Шансів потрапити до притулку на постійне утримування в кудлатах мало, адже стерилізаційний центр на Київській виконує лише свої прямі обов'язки – стерилізацію та догляд після операції. Далі на чотирьох лапах знову чекає вулиця. Але в зоозахисній організації під егідою продовжують працювати над пошуком господарів для собак. Для цього підключають навіть інтернет-ресурси. Як рівняни можуть вибрати собі домашнього улюбленця – дивіться далі. Нині в стерилізаційному центрі бездоглядних тварин перебуває близько 70 собак. Працівники кажуть, у кожного з них своя історія порятунку, свій характер і вдача. Чимало тут таких, які дивом вижили після небезпечного захворювання, наприклад, Вікторія. Перемогла хворобу, тому назвали Вікторія. Потрапила ще маленьким цуценятком до 6 місяців і захворіла ентерітом. Але ми її виходили, і бачите, вона вже виздоровіла, ми перевели в вольєр. Багато тут і таких, що не мають кінцівок, але дуже рухливі. Це лапка, бачите, теж. Її так назвали лапка. В неї три лапки, але вона така стрибуча, що не кожна собака на чотирьох її дожене. Про цих безпритульних тварин рівняни можуть дізнатися більше в будь-який зручний для себе час. На сайті комунального автотранспортного підприємства КТП 1728, яке відповідає за стерилізацію собак, можна знайти розділ «Тварини на прилаштування». Ресурс містить усю необхідну інформацію для майбутніх господарів. Таким чином, з початку року зоологічна організація під егідою знайшла новий дім для 10 собак. За рік таких було 125. Чи в надійні руки потрапили тварини, теж моніторять. У нас є зошит прилаштування, так він називається. Там ми записуємо кількість собак, адреси, їх клічки, кліпса, номер кліпси, все записуємо. Дані людини, яка її забирає. З 10 хтось повертав? З 10 ні, не було. Усі мешканці притулку є стерилізованими, а ось відловом для цієї операції вже 2 роки займається пан Віктор. Каже, робота не з легких, адже бродячі пси бувають по-різному налаштовані до людей. Якщо все ж таки вас спіткала небезпека, можна звернутися на гарячу лінію стерилізаційного центру. Тварину тоді заберуть на спеціальні аналізи, аби дослідити причину виникнення агресії. Дійсно, якщо є укус, я повинен її відловити, відправити на карантин. Це мої компетенції, моєї роботи. І протягом 14 днів мають наблюдати за нею, чи в неї немає побічного ефекту, там, чи тварина не хвора на сказ. Номер гарячої лінії стерилізаційного центру 40 12 60. Звертатися сюди можна не лише в екстрених випадках, а якщо ви маєте бажання допомогти притулку та його кудлатим мешканцям їжею або прихистком. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. І на продовження теми у Рівному відбудеться благодійна акція «Теплі лапки». Рівненський притулок для собак «Надія» оголошує благодійну ініціативу. Усі охочі зможуть принести старі пальто, светри, ковдри та матраци. Збір теплих речей відбудеться 11 лютого біля політону в районі 12-ї школи на стоянці для автомобілів. Також песики не відмовляться від смаколиків, каші, сухий корм, ясні відходи. Акція буде діяти з 15 до 17 години. Волонтерів ви впізнаєте по кольорових шаликах. Потонути у морі квітів. Незважаючи на те, що за вікном зима, саме таку можливість подарувала рівнянам місцева художниця Галина Соколовська-Герба, презентувавши свою виставку живопису під назвою
гра кольору. На відкритті побували і наші журналісти. Ця художниця асоціюється із соняшником. І не дивно, адже на її полотнах переважають зображення саме цієї сонячної квітки. Майстриня Галина Соколовська-Герба розповідає, що надихається лише світлом та прекрасним, що є навколо нас. І здебільшого її джерелом натхнення є квіти. У мене біля батьківського будинку різні квіти є. І от подивися на квіточку, от я навіть, у мене є варіант сонячне сяєво. Дивися, а воно якось так, і квіти зріднюються з цим сяйвом, і виходить така, от, така подача роботи. Ну, людям подобається іменно сяйво. Це вже 7-ма виставка живопису, яку художниця презентує у Рівному. Експозиція носить назву «Гра кольору». Окрім квітів, тут можна побачити картини на релігійну тематику, полотна «Крим наш» і серію робіт «Дівчина у вінку». Галина Соколовська-Герба розповідає, тут представлено лише 36 картин. Деякі з них художниця не втомлюється щоразу вдосконалювати. Хочу сказати, що пройшло там 5-10 років, деякі роботи я навіть, які залишились, я навіть їх допрацьовую. Тому що відчуваю, що от тут щось була помилочка, чи може той час мені щось. То є роботи, які допрацьовую навіть. Ну, таких декілька робіт є. Виставку живопису авторка присвятила дітям та онукам, а відкриття її припало на День ангела Оксани неспроста, оскільки так звуть невістку художниці. Тому саме їй випала нагода обрати для себе картину, яку художниця їй подарує. У мене мама дуже сонячна, от вона любить свою сім'ю, дуже в неї натхнення дає своє. Вона взагалі малює тільки тоді, коли в неї на душі радість. Тобто, коли вона хоче передавати для людей саме такі радісні почуття. Ну, це видно, звичайно, по картинах. Відвідувач виставки Феодосії картини Галини Соколовської-Герби бачить вперше у житті. Каже, його заворожує таке вдале поєднання світла та квітів. Додає, відчувається, що художниця отримує неймовірне задоволення від своєї роботи. Є група майстрів, які працюють в першу чергу для себе. Це не стоїть питання, що, скажімо, ці картини пані Галини Соколовської, що вона виставляє їх на продажу. Тобто, що вона має від цього отримати якусь матеріальну винагороду. Виставка «Гра кольору» у Рівненській обласній науковій бібліотеці експонуватиметься до 6 березня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Що ж, наразі це всі новини. Дякуємо вам за довіру і залишайтеся з нами в ефірі. На все добре.